Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про пауербанки. Майже в кожного він є і часто навіть з собою у сумці. А в наших реаліях це просто обов'язковий аксесуар, який повинен бути з собою завжди. Зараз на ринку представлено дуже багато фірм і моделей. Вибір просто величезний. Тому сьогодні я розкажу вам, як правильно вибрати пауербанк. А з вами Яна, канал Secure, і давайте починати! Для початку розберімося, що ж таке цей пауербанк. Це акумулятор з чіпом-контролером, зібраний у компактному корпусі. І основне його призначення – підзарядка гаджетів. Функціональність пауербанка залежить від його характеристик і додаткових можливостей. Про це поговоримо детальніше. Є дві хімічні схеми акумуляторів для пауербанків – літій-іонні та літій-полімерні. Літій-іонні відносно доступні і мають непоганий баланс між місткістю і розміром самого акумулятора. Але у них відносно високий ступінь саморозряду, і вони можуть нагріватися під час роботи. Літій-полімерні дорожчі за перші, але більш компактні, мають нижчий ступінь саморозряду і нагріваються в 3-4 рази менше за літій-іонні. Відповідно, і ціна на них вища. Ще одна важлива характеристика – ємність. Вона вказується у міліампер-годинах. У більшості інших гаджетів вміст акумуляторів вимірюється так само. Здавалося б, усе просто. У смартфоні батарея десь на 4-5 тисяч мАч. Беремо пауербанк на 10 тисяч і нам вистачить на дві повні зарядки – від 0 до 100%. Але не все так просто, бо є місткість номінальна і реальна. Номінальна – це ємність усіх акумуляторів, яку вимірюють, виходячи з еталонної напруги 3,7 вольт. Це напруга, за якої батарея може віддати заявлену виробником енергоємність. Реальна – це місткість, яку батарея може віддати конкретному пристрою, і її можна визначити тільки на практиці. Наприклад, більшість смартфонів мають вхідну напругу 5 вольт, що збільшує споживану потужність смартфона, а значить і навантаження на пауербанк зростає приблизно на 20%. Тобто реальна ємність пауербанка на 10 тисяч мАч буде близько 8 тисяч мАч, якщо заряджати саме смартфон. Наступна важлива характеристика – вхідна потужність. Для пауербанків місткістю до 20 тисяч мАч нормальною вважається вхідна потужність 18-22,5 Вт. А хорошим показником вважається 40-50 Вт. За такої потужності повна зарядка пауербанка займає до 5 годин. Для пауербанків підвищеної ємності ці значення мають бути набагато вищими – аж до 100 Вт. Це необхідно для того, щоб на зарядку банки не йшла ціла вічність. І зауважимо, що через порт microUSB зарядка приблизно в 4 рази нижча, ніж через Type-C. Треба звернути увагу на роз'єми для заряджання. Але зазвичай у сучасних пауербанках є все потрібне. А якщо ви хочете заживити домашній Wi-Fi роутер, то переконайтесь, що там є DC-роз'єм. Також у пауербанків є додаткові функції. Бездротова зарядка, зарядка від сонячної панелі, захист від механічних пошкоджень чи погодних умов, вбудовані кабелі та багато інших. Перед покупкою краще подумати, що з цього вам може знадобитися. Сподіваюся, що вам тепер легше буде вибрати пауербанк. А обрати та замовити будь-який пауербанк і всі інші товари для резервного живлення ви можете на нашому сайті Secure.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secure. До нових зустрічей!